Ще одна ДТП сталася на Курському проспекті. Там перекинулась газель. Подія трапилась на очах у патрульних. Вони і допомогли водію вибратись з вантажівки. Пізніше з'ясувалось, чоловік був п'яний і не мав при собі водійських документів. На очах патрульних водій здійснив наїзд на дорожнє огородження та перекинувся. Інспектори одразу ж кинулися до транспортного засобу та допомогли водієві вибратися із салону. Чоловік дивом не отримав жодних тілесних ушкоджень, адже передня частина автівки була вщент розбита. Алкоголь вживали? Звісно. На місці согласен пройти? Чоловік пройшов огляд на стан сп'яніння на місці автопригоди. Результат був позитивним – 2,84 проміли, що понад 14 разів перевищує допустиму норму.